Дорогі українці, українки, короткий звіт про цей день. Емоційний день. Почав його із заходів в Бабиному Яру. 82-й роковини масових розстрілів євреїв нацистами в Бабиному Яру. Лише за кілька тих днів, вересня 41-го року, були вбиті більше 30 тисяч людей. Загалом в Бабиному Яру за час нацистської окупації були вбиті близько 100 тисяч людей. Євреї, також роми, українці, представники інших народів. Дуже важливо берегти пам'ять про ці жертви і про те зло, яке здійснило Голокост, було розбито та покарано. Україна береже таку пам'ять ніколи знову для нас, для України, для усього цивілізованого світу. Це не пусті слова. І так завжди буде. Дуже символічно, що саме сьогодні я зустрівся з нашими українськими вчителями, тими, від кого, власне, залежить збереження історичної пам'яті та багато в чому людяності. Цієї неділі Україна відзначатиме День вчителя, День працівників і працівниць освіти. Подякував сьогодні усім українським вчителям, вихователям, викладачам, наставникам, усім, хто виконує одну з найпочесніших місій в житті. Навчає дітей тому, що необхідно, аби не змарнувати свою долю та бути міцним на життєвому шляху. Але навчання – це завжди більше, ніж здобуття знань і навичок та опанування професії. Це і характер, його сила, це чіткість розмежування між добром і злом, яка приходить, коли вивчаєш людську культуру. Освіта готує і налагоджує моральний компас людини, що він працював, і щоб завдяки цьому робота людини, життя людини збагачувала людяність. І це дуже важливо. І ми бачимо, зокрема, по тому, що робить Росія, що таке, коли система освіти збанкрутувала, коли моральний компас людей і усього суспільства зламаний. Зло тоді панує в такій країні. В Україні цього ніколи не буде. Не лише завдяки силі нашої зброї, але й завдяки силі нашого духу, силі українських характерів, нашої людяності, яка обов'язково переможе. Цей тиждень значно посилив нашу державу і наших людей. Ще й завтра будуть важливі для України новини, для наших воїнів, для всієї нашої держави. Працюємо над тим, щоб і наступні тижні додали Україні міцності, внутрішньої міцності та потрібної співпраці зі світом, щоб світ нас чув, розумів та підтримував. Я дякую усім, хто нам допомагає. Слава кожному і кожній, хто б'ється і працює заради України та людей. Слава Україні!